зібрались. Це типу Ruby Network Community, ми пробуємо його продвігати, і того перша презентація. Насправді назв в неї нема. Ті три слова, які ви бачите, Ruby Rails DB і фраза How Performant Can Be, це просто для того, щоб було співзвучно. Яка проблема в цій презентації? Типу, про що вона розказує? І шляхи її вирішення. Типу, вона пішла насправді, ну, типу, це кейс життя, який був на одному з проєктів. Значить, коли треба ставити щось в базу, якусь велику кількість рекордів, це саме якийсь, типу, ну, певний період часу. І, як правило, якісь такі задачі довгі, типу, ми кидаємо бекграунд. Ну, типу, все просто. Там юзер собі щось конфігурить, нажимає сейв, ми не можемо там заставити його чекати 2 хвилини, тому що там розвернеться і піде. Як правило, ми кидаємо ці задачі в бекграунд, типу, кажемо, цьому ж типу, течаю, ми там зробимо, тебе повідомимо про це. І все би було добре, але на одній з демок, типу, клієнт нам сказав, що... Тобто, замютуйтесь, будь ласка. Що... Окей. Що оці кейси для них, типу, задовгі, вони не можуть чекати стільки часу, скільки, власне, у нас це процесувалося. Процесінг задач в бекграунді у нас займав близько 2 хвилин. І, типу, був дуже довгий. На попередньому слайді, там, де була вказана проблема, згадується 10 тисяч запитів в базу, насправді їх в нас було більше, але всі приклади, які є всі презентації, зв'язані саме на число 10 тисяч, просто для того, щоб побачити, як воно працює, де воно працює швидше, де воно працює повільніше. І того, та environment, на якому це все відбувається, Ruby останній, Rails останній навіть в беті, Postgres також, вроді би, останній, і мій ноут, CPU і кількість пам'яті. І також є SSD-шка. Це насправді важливо для бенчмаркінгу. Чому? Так, у нас на продакшені не юзалась остання версія ні Ruby, ні Rails. Ми юзали JRuby, і версія Rails була третя. Чому заюзав тут останні технології, щоб було зрозуміло, що типу, перформанс фіксується і в рейсах, і в Рубі, але він ще, типу, не ідеальний, і є способи імпрувнути його. Особливо, коли це стосується Active Record і Рубі, і транзакції баз. І того, приклад. Типу, він є дуже простий. У нас є якась моделька, яка називається Directory. Моделька дуже проста. В неї є одна валідація на ім'я, вона має бути унікальна. Є constraint на базу, аккаунт ID, який... Аккаунт 1 не повинен бути порожній. Є type, type походить від... Type вказує тип директорії, це базовий... Директорія — це базовий клас для модельки STR. Тобто він також необхідний. Чи необхідний type, чи ні, check і rails. Окей. Після... Робимо вставку. Як бачите, типу, вставляємо 10 тисяч записів в базу, і це в нас займає 22 секунди. Насправді 10 тисяч записів по сьогоднішнім міркам це не так вже й багато. Типу, і чекати 22 секунди на їх вставку це насправді багато. Як я згадував до того, ми чекали приблизно 1.5 години на вставку базу. Клієнту це не підходило, типу, навіть для бекграунду, і тому треба було типу, щось рити, шукати, як це можна вирішувати. І того, як же можна імпрувнути цей перформанс в Rails. Перше, що можна зробити, це обгорнути нашу операцію в циклі в транзакцію. Для чого це робити? Типу, як воно афектує наші результати? Насправді в рельсах, як і більшості фреймворків, на будь-яку дію, точніше, насправді це в базах, на будь-яку дію, яка модифікує базу, типу вставка, видалення або апдейт, у нас відкривається транзакція. Тобто, транзакція відкривається, ми щось робимо, якщо все окей, вона комітиться. Якщо не окей, транзакція ролбекається. В попередньому прикладі про створення 10 тисяч директорій у нас відкривається 10 тисяч транзакцій для директорій, типу на кожну з них. Відповідно, це займає деякий час. Роблячи оцей маленький такий трюк, обгортяючи створення директорій в транзакції, ми відкриваємо всього-навсього одну транзакцію, в неї створюємо всі директорії, якщо все окей, вона транзакція комітиться і директорії зберігаються. По результатам, як можете бачити, на цьому можна економити немало небагато, але 6 секунд. Типу, ну, розумієте, чим більше транзакцій, тим більше типу економити. І відповідно, які плюси і мінуси цієї транзакційності. По-перше, її легко використовувати, тобто модифікувати код майже не потрібно. По-друге, з точки зору девелопменту, вона нічого не варта. І
ну, типу, додати оцей один рядочок і зберегти собі там 20% часу, це насправді круто. З мінусів, ну, це не зовсім мінуси, але поведінка, яка додається. При транзакції, якщо щось не так, наприклад, коли ми там створили 5 тисяч директорій і 501 фейлиться, в базі кольниться ролбек. Типу, якщо реалізація там зразить якийсь івент, допустимо, валідація не пройшла і дергається в нас ролбек, то відповідно всі 5 тисяч директорій теж ревертнуться. Іншими словами, якщо в одній з директорій буде якась помилка, то інші не зберігаються. Це стандартна поведінка транзакцій. І чи хочете ви того чи ні, то вже типу, залежить від того, які у вас кейси і типу, як можна кодити. Інша з ідей по оптимізації – це розпаралелення процесу, типу конкуренції. Нам повезло жити в світі, де наші процесори мають більше, ніж вони ядро, відповідно, якусь роботу ми можемо паралелити, робити її паралельно, щоб мало її пришвидшувати. Загалом кількість паралельних процесів, на які б ви хотіли розбивати, має бути рівна кількості ядер, які є в CPU. Це, типу, найбільш ефективне розбиття чи паралелення тасок. Типу, можна створювати більше, можна створити хоч 100 тридів і паралелити, просто може бути не такий приріст, типу, який би ви хотіли. Загалом, кількість оцих тридів, яка вибирається для того, щоб створити щось, нам підбирається бенчмарками. Тобто, ну, типу, можна попробувати менше число, можна попробувати більше і подивитися, яке ще працює для вас. Тут для прикладу просто взяти число 10, відповідно, щоб було легко рахувати. Тобто, як бачите, є 10 тридів, які створюють 1000 директорій. Ім'я директорії має бути унікальне, тобто там і має бути для кожного з них унікальне, щоб ім'я було унікальне, але я це забрав для простоти прикладу. Кінці thread.mapjoin юзається для того, щоб ми чекали кінця виконання тридів, а не йшли далі по флоу програми. І того, що ж тут відбувається? Ми пробуємо створити паралельно 1000 директорій в 10 тридах. Що у нас виходить на виході? На виході у нас виходить, як мінімум, трохи не то, що ми би хотіли. Результат гірший, притому гірший, тобто він кращий, ніж той, де в нас нема тридів, але гірший, ніж той, де ми юзали транзакції. Чому так? Адже якщо логічно подумати, як мінімум, у мене корей 7, 4 цих самих 3D, але з будь-якої технології їх там стає 8 віртуальних, в результаті мало би бути ну, хоча б 2 рази краще, там 4 рази. Але це не так. Не так, це через те, що я юзаю Ruby. І це трохи печально. В Ruby конкуренція не імплементована так, як вона мала бути імплементована, а все через те, що у нас є Jill. Jill – це зло. Власне, що таке Jill? Визначення взяти з Вікіпедії, тобто, якщо вас простити, то ми завдяки цьому ділу не можемо модифікувати один той самий об'єкт в часі двома різними тридами. Тобто, тільки один тред в один момент часу може модифікувати якийсь один участок коду. По термінології це називається concurrent computing. Для прикладу, є ще parallel computing. Як видно з графіків, які оце намалював різними дашами, у нас є два 3D. Значить, в Ruby, в MRI, якщо бути точним, коли ми запускаємо два 3D і пробуємо щось випрацьовувати, вони не працюють одночасно, вони працюють по черзі. Тобто спочатку буде працювати один, потім інший і так далі. При тому, що інтересно, ресурси між ними розподіляються між 3D так, типу, що вони мають бути рівні, і кожен має працювати приблизно ну, те саме кількість часу. Типу, не може один тред забрати собі всіх ресурсів, а інші десь там, типу, за ним доставати. На відміну від parallel computing, де треди можуть виконувати щось одночасно. Перепрошую. І того, ну, типу, для розуміння, concurrent execution і parallel execution – це часто люди путають ці терміни, типу, це не одне і те саме. Parallel execution – це, типу, підкейс concurrent execution. Тобто concurrent execution може бути паралельний, ну, виконувати щось паралельно, а може не виконувати щось паралельно.
В Рубі, в MRI, він ніколи не буде виконувати нічого паралельно якраз через цей гіл. Тобто джил в даному випадку для нас служить таким собі мютексом на цілу програму, який типу локує об'єкти і не дозволяє іншим тредам модифікувати їх в той самий час. Власне, для чого нам потрібен в Рубі оцей гіл? Що він такого нам дає, що він існує в природі? Під Рубі я маю на увазі MRI. Він робить життя девелопера трошки простіше, типу важче покраптати дані. І він дозволяє запобігти нам race conditionів з екстеншеном або код, який зв'язаний на C. Хто бавився з race conditionами, знає, що ця штука ужасно неприємна і буває, типу, дуже важко пофіксити, тому уж краще діл, ніж всі проблеми. Щоб було наявніше, є маленький приклад коду. Значить, в цьому прикладі створюється масив, array, першою строчкою. Далі в array в п'яти тредах запихається 1000 елементів. Тобто в результаті на виході ми маємо отримати масив, в якому буде 5000 елементів. Запуститься, ну, тобто в результаті побачите виконання на Ruby і на JRuby, типу на MRI і на JRuby. Якщо запустити цей кусок коду на JRuby, кількість елементів в array рівна 4748, в Ruby рівна 5000. Чому так? Це відбувається через те, що в Ruby цей код виконується довше. В наш array не піхається нічого одночасно, він локається, інші треди чекають, поки от хтось не з ним працює, і це гарантує цілісність результатів, consistency. В JRuby нема діла, він працює через JVM-ку. В ньому є настоящий, те, що називають concurrency, паралелізм, і він попадає на той кейс, від якого не захищає гіл, на якісь race condition в всіх екстеншенах. Тобто сам клас array, він не є безпечний для тредів, not thread safe. І оцей метод, який пушує елементи в array, типу, попадає в такий момент часу, в таких кондишенах, які він просто не запихає елементи. Типу, він думає, що він туди їх положив, але вони ж там не попало. Якщо хочете почитати детальніше, я цей приклад взяв з блогу. Можете загуглити його якось там, типу concurrency Ruby versus паралелізм або щось типу того, і типу знайдете точне пояснення з флоу, з кодом C, типу, як приблизно і що куди переходить саме операндами, і чому власне у нас ці дані кораптаються. Власне, це причина, по якій в нас існує гіл в Ruby, для того, щоб наші результати були цілісні. Це про майбутнє Рубі чуть-чуть. Це твіт Юкихіро Мацумото, його, так сказати, типу невизначений план про Рубі і гіл. Він хоче додати більше абстракції в конкуренції, тобто забрати прямий доступ до бібліотеки Threads, додати ще один слой абстракції і наставити типу девелоперів працювати через цей слой абстракції з тредами, тому що вони можуть бути небезпечні. І третій пункт ремонти гіл. Власне, це плани на третій Рубі. Швидше, ніж третій Рубі, ми їх не побачимо, і не факт, що побачимо типу в третіх Рубях. Отже, плюси паралелізму чи конкуренції в Рубі. Їх насправді нема. Типу, конкуренції в Рубі просто ужасний, типу, юзати його смислу немає, як такого. Нічого такого не доб'ятись. Я говорю саме про конкуренції в MRI. І способи імплементації, типу, не плутати з юнікорном, який має, типу, своє конкуренції реалізоване через декілька процесів, бо це трохи інша штука. І, типу, тим, який там має, типу, event-driven систему, чи є такий сервер, як називається Puma, який, типу, мультитредовий, і там теж інтересно по-своєму працює. До речі, в Puma також це реалізована система мультитредів, де benefit of performance, типу, не можна побачити через гіл, через те, що він локується. Але в Unicorn, наприклад, ця штука працює через процеси. Тобто Unicorn сам спавнить процеси. Типу, має свій мастер, має свій слайд, спавнить процеси, і так він паралелить щось. Тому що щось виконується в різних процесах, гіл не спрацьовує. Тобто гіл працює тільки на рівні мультитредінгу, не мультипроцесорності. Так. Тобто з мінусів це гіл, і це все ще повільно.
Та, як проект у нас був на G-Ruby, нам було чуть-чуть простіше. Тобто цей самий приклад, ті самі 10 тредів, ті самі 1000 записів в портрет і типу створення директорії. Результат на Ruby. Останнім внизу, типу, як можете бачити, 6 секунд, що вроді би здається феноменально. Та? І вставив таку картинку інтересну, типу Charming, завражуючий результат для G-Ruby. Чому, власне, він такий крутий? Ну, це випливає трохи з попереднього, в нього немає діла, та йому нічого не блокує ті 3D і так далі. З плюсів він раниться на GVM-ці, з мінусів він знов-таки раниться на GVM-ці. Не кожному проекту може підійти G-Ruby. Типу, сама GVM-ка по собі вона досить важка. Вона довго стартує, їй потрібно розігріватись, тобто спавнити в ній багато процесів досить важко і часозатратно. Вона хаває дофігіші пам'яті, і вона може хавати дуже багато ресурсів. Інше, на що ви можете попасти, взагалі роблячи типу паралелення якихось процесів, це не connection pool, які зв'язані власне з тим, що ви пробуєте щось записувати в базу. Кожен з цих тредів повинен мати свій connection pool, щоб записати щось в базу. В результаті connection pool, принаймні в рейсах, хендляться через database YAML. В результаті вам треба буде акуратно слідкувати за тим, щоб ці connection pool не закінчились, тому що коли не закінчиться доступ до бази, цей thread не получить, зразу exception, типу, що йому не вистачає connection pool, щоб щось зробити. З ними загнатися насправді легко, тому типу, за цим ділом треба слідкувати, зрозуміти, попробувати, типу, скільки у вас максимально юзерів може що спавнити, щоб подивитися, що ви не влазите за це типу, число connection pool. Тобто, скільки юзерів одночасно можуть заранити у цю дію, скільки connection pool вам всього треба. Тобто, працюють, тобто розпаралелюючи щось, треба слідити за цими connection pool. Інше, це може бути небезпечно, deadlocky and stable results. Знов-таки виникає проблема в паралелізмі, в тому, що часто ми не думаємо про такі речі, як deadlocky, типу, коли у вас виникають колізії доступу до даних в двох тих самих процесах. Ну, наприклад, вам потрібно зробити select в базі чогось, що джойниться з чимось іншим. Якщо два треда одночасно зроблять цей селект і заджойняться на той самий рядок в базі, вони дедлокнуться. Через то, що типу і один, через то, що типу один зробить лок рядочка, буде чекати, ну буде пробувати сунути результат. Якщо інший в той же самий момент часу теж локає рядочок, виходить, що один тред чекає на інший тред, поки хтось з них розлокає, вони чекають самі на себе і так буде чекати вічність, доки база не зразить тайм-аут. Тобто, працюючи з багатопотоковістю, треба розуміти і знати, де у вас може бути колізія даних, типу, де ви можете на неї попадати, і на ті дані треба ставити якісь мютекси або щось типу того, щоб цей коліз не відбувалося. Типу, локати їх на рівні коду, щоб до бази не доходило. Unstable результати, це з попереднього прикладу, типу, як було видно, якщо в нас є якийсь клас і він не thread-safe, результат у нас буде нестабільний. Попасти на таке в продакшн це насправді дурном, типу фіксити таке дуже важко, тому треба знати, що є thread-safe, що не thread-safe, перед тим, як це все юзати. І того, на що нам G-Ruby, якщо він не thread-safe? Ну, насправді, типу, не G-Ruby thread-safe, а бібліотеки, які ми юзаємо, може бути не thread-safe. Той самий приклад з Array, але юзаючи бібліотеку thread-safe, типу, можна побачити, що ми ініціюємо клас thread-safe, Array, в який піхаємо ці самі 1000 елементів, 5 тредів. Результат, якщо ранити G-Ruby, він стає стабільний. Типу, в нас записуються всі оці 5000 елементів, які ми і хотіли, типу, на що ми розраховуємо. Так, якщо у вас, типу, є якісь складні кейси, де, типу, треба скинути щось складніше, типу, там, не вистачає вам цієї бібліотеки thread-safe, є у вас якісь інші там дії і так далі, можна знайти таку бібліотеку, яка називається Celluloid, в ній є різні... Привіт. Чоловік зайшов. В ній є, типу, різні класи, актори, типу, фічі, такі методи, як, типу, такі фічі, як ф'ючерси, коли, типу, ви можете сказати, виконай мені щось, а потім подивитися, чи воно вже виконалось, чи ні. Бо ця штука роздупляє, типу, як запобігти дедлогів і так далі, але вона не є панацеєю, вона не зафіксує всі проблеми. Детальніше не буду розказувати. І того, про майбутнє G-Ruby,
Зараз, на даний момент, типу, G-Ruby, остання версія в неї 9.0, 4.0, по-моєму, вона відповідає версії Ruby 2.2, 2.2. От, сам G-Ruby швидше за Ruby. Що прикольніше. Ну, тобто, якщо ви хочете щось зробити, він працює швидше за Ruby MRI. Крім того, він дозволяє щось паралелити, що пришвидшує оцю пробку в декілька разів. Плани на G-Ruby це додати трюфель і грааль. В двох словах, що то таке і наше воно. Перше наше. Оцей трюфель і грааль, ці два чудні слова, вони можуть пришвидшити типу виконання процесів рубішних в 20-40 разів. Типу, ну, тобто, Рубі стане реально швидким. Да? Як вони то роблять? Приблизно. Наш код, який є рубішний, він на високому рівні загружається десь там GVM-ко, потім парситься в абстрактне синтетичне дерево, яке називається AST. Труфель – це фреймворк, який парсить то дерево і знає, що з ним робити. А Грааль – це типу JIT, Just-in-Time Compilation. Сам Грааль, типу, насправді дуже продвинутим JIT-ом. Він має дуже чудні і прикольні фічі. Одна з найприкольніших, він може парсити не тільки ці файли, але програма, типу роздупляти, куди вони мають йти, але і самі маленькі кусочки коду. Наприклад, що в ньому такого крутого? От ви в коді там пишете якийсь, наприклад, масив, в якому є. Sorry. В якому є якісь дані. Наприклад, і ви хочете вибрати з тих даних якісь там максимальні значення. Наприклад, у вас є масив з 10 інтежер елементів, ви там пробувати взяти максимальний момент методом крапочка макс. Оцей грааль може роздуплити, що вам треба не всі елементи всього масиву і не сам масив, а тільки один з нього. Відповідно, він не буде навіть алокейтити в пам'яті оцей масив зі всіма елементами. Типу, він не буде колити оцей метод malloc, memory allocation. Він подивиться, що ви, типу, юзаєте цей array, ті елементи тільки для того, щоб витягнути з нього максимум. Зробить це і запише в пам'ять тільки той один елемент, який їм треба. Власне, через це і досягається така швидкість перформансі. В кінці написав любим Oracle, тому що Oracle супортить цей трюфель і грааль. Так, це все про G-Ruby. І того, інший спосіб вирішення цієї проблеми це RawSQL. Типу, для чого цей приклад з RawSQL і хто його юзає? Насправді, як видно з результатів, sorry. Щоб юзати RawSQL, треба бути джедаєм, коротше, якимось крутим. І того, як видно з результатів, RawSQL насправді дуже швидкий. Типу, ну, як випливає звідси з цього прикладу, просто обходячи Active Record і пишучи query і виконуючи Active Record, ну, типу, connection execute, все працює надзвичайно швидко. Типу, ми економимо близько 80% часу виконання. Без Active Record, типу, в нас є ті самі 10 тисяч корів, які там відкривають свої коннекшени, пишуть щось в базу і вертають. Типу, дофіга роботи, але вона працює набагато швидше. Кількість ресурсів, які жре, типу, CPU, набагато менше. Тобто процес CPU. І кількість пам'яті використовується теж набагато менше. Тобто, насправді, оці операції, які ми виконуємо з рельсами, з Active Record, вони надзвичайно важкі. Типу, якщо щось треба зробити дійсно, ну, швидко, і типу свалу нема, найшвидше це буде зробити RawSQL. Які недоліки цієї фіговини? Чи плюси спочатку? Вона дуже швидка. Типу, ну, швидше способу не вийде зробити. Вона мейнтенити її не буде скучно. Типу, якщо там буде якийсь дефект в тому RawSQL, типу, а SQL запит буде дуже великий. Типу, удачі на тиждень, шукай дефект. А якщо там треба щось додати і поправити, то виходить ще веселіше. З мінусів ми не юзуємо ORM-ку. У нас в прикладі, тобто в мене на проєкті, з того прикладу, з тої задачі, яка була, типу, ми підтримували три бази: MS-SQL, Postgres і Oracle DB. От, типу, писати три квері для того, щоб вони робили одне й те саме, типу, і супортити їх, це насправді ужас. Тому, типу, якщо база 3, то це, мабуть, ужасний підхід. І, ну, відповідно, нема валідації і колбеків, їх треба робити якимись іншими класами або методами, якщо ви хочете створювати, типу, валідації і об'єкти для модельки директорії. Їх треба робити десь до того або після того, щоб розуміти, що вони точно коректні і ви хочете ставити. І останній спосіб. Це так званий batch insert. Що таке batch insert і типу, з чим його їдять? Насправді,
Він служить якраз для вирішення такого типу проблем. Типу, якщо ми хочемо ставити велику кількість директорій, ми можемо просто згенерити їх на рівні об'єктів. Так, ми можемо просто згенерити одну квері, яка вставить дуже багато об'єктів. Іншими словами, квері одну, яка вставить 10 тисяч елементів в базу одним запитом. На рівні кода об'єктів в рейсах це виглядає приблизно так: створюється масив. Масив запихається об'єкти, інстанси директорії вже з даними. Після того в кінці викликається directory.import, масив і далі якісь опції. Ну, в даному випадку я сказав не валідувати директорії. Можна їх ще валідувати. Імпорт це не рідний метод рельсів, це метод з бібліотеки, яка називається Active Record, нижнє підкреслення імпорт. Вона не супортується core рельс-тімою, її робить якийсь чувак. От, але вона досить популярна. Тобто, що вона робить? Вона розробляє ці об'єкти і генерує одну кверю, яка вставить в базу всі ці 10 тисяч елементів. По результатам воно виглядає приблизно так. Типу, ті самі 4,5 секунди, які були для розсіквела. Тобто, ми все ще працюємо з рельсами, у нас є всі бенефіти рельсів, але ну, перформанс тут реально крутий. Крутий він через те, що в нас генерується одна кверя. От. І з плюсів і мінусів. Ямка досить популярна, вона досить гнучка. Тобто вона дозволяє включати валідацію, виключати, за колбеком слідкувати і так далі. Її просто використовувати досить. Тобто код треба переписувати, але ну, порівнюючи з RoSQL, набагато простіше. При тому бенефіт перформансу теж значний. Її легше хендлити в порівнянні з версією, коли ви паралелите створення чогось. Тому що при часто на продакшн проектах важко ще все спаралелити через те, що виникають колізії даних, виникають дедлоки, щось не створюється, типу якихось даних не вистачає. І інколи це буває типу, дуже важко прохендлити. Інколи просто неможливо ще все спаралелити, типу, і так далі. З мінусів. Не всі бази даних це супортять, особливо якісь непопулярні. Типу, результату цього імпорта він вертає вам ID-шки тих об'єктів, які створились, типу внесені об'єкти. Якщо ви хочете потім їх десь підгрузити, то вам треба або релоутити ці об'єкти, які ви понастворювали, типу нові, з масиву DIRS, або витягати їх наново з бази. І асоціація ця ямка не хендлить. Тобто, скажімо, якщо у вас директорія має багато чогось чи належить до чогось, в рейсах ми привикли, що команда save збереже і асоціації того об'єкта. В даному випадку, коли ви юзаєте цей імпорт, він асоціації не зберігає. Тобто асоціації треба хендлити окремо. Ну от і все, така коротенька презентація про те, як це хендлилось. У когось є якісь питання? Всім привіт. Є питання з приводу використання іншого ORM, наприклад, SQL. Чи ти працював з ним і який він може дати приріст у перформансі? Бо, наскільки я знаю, він трошки швидше за Active Record. Ні, SQL не працював, але певно, якщо написати якусь хитру квері, яка буде вставляти всі ці елементи одної квері в базу, то вийде приблизно те саме. Ну, тобто, загалом, в принципі, все зведеться до того, що або ти щось паралелиш, і воно виконується швидко, ну, типу реально швидко, або ти вставляєш це все одною квері, типу в базу. Якщо вставляти 10 тисяч, 100 тисяч записів по одному, ну, це насправді буде повільно, як не крути. Дякую. То що ви заюзали на продакшені? На продакшені ми заюзали якраз цей Active Record Import. Попри тому, він насправді не працював з Oracle і MySQL, і ну, мені прийшлося трошки підпатчити. Один solution був на GitHub, його чесно змержили, то я так ручно змержив. Інший, там були свої фічі, свої приколи. От, ну загалом цей Active Record Import для нас працював найкраще через те, що нам треба було підтримувати три бази. І тому ми закінчили на ньому. І, ну і працює, було доволі. От цікаво, з приводу того, ти кажеш 10 тисяч і 100 тисяч. Там воно геометричної прогресії не росте знову. Маю на увазі витрати по часу. Наприклад, там 10 тисяч ставок, 20 тисяч ставок, 50 тисяч ставок, 100 тисяч ставок. Тобто ви робили якісь
виміри для того, щоб зрозуміти, наскільки хендлиться, коли більший об'єм даних інсертиться. Ні, типу, графік ми не складали, виміри не робили, воно типу працювало для нас. Створяли ми приблизно близько 50. Але там я такі прикольні, наприклад, з Ораклом. Приколи були з Ораклом, де він тупо не вертає більше, ніж 1000 записів. І, типу, якраз його просто бачити на те, щоб він працював з цією штукованою. Типу, щоб він вертав ці результати якось хитро. А на SQL також не вертає, тому що, типу, він не вертає тобі зразу ID-шку запису. Тобто ця ямка заточена, по суті, під Postgres. У нас там найкраще працює. З іншими прийшлось попаратись. Збільшення особливого часу геометричної прогресії в нашому випадку з batching sort'ом типу не було. Тобто все було окей. Але у нас кейс був десь 1050. Не на мільйони, якщо що. А, і загалом та, саме швидше вийде написати цю картинку. Саме швидше воно буде працювати, якщо написати типу query RawSQL, то буде вставляти типу оці всі дані одним запитом в базу. Тобто, в даному випадку, типу, генериться 10 тисяч корів, та? І потім виконується, ну, екзекутиться на базі. У цьому випадку генерується одна коря, але active record імпортом. То якщо написати, типу, raw SQL, який генерить цю одну корю і ставити на неї, отак буде найшвидше. Але це насправді нереально супортити. Ну, ви все ж таки це використовували в бекграунд-джобах, я так розумію. Так, в бекграунд-джобах єдине, типу, що нам, чого ця вся штука відбувалася, то, що попередньо вона відбувалася занадто повільно. Типу, клієнту просто такий якийсь не підходить, він попросив, типу, зробити це швидше. І, власне, через це почали, типу, досліджувати. А як ви потім хендлили якісь депенденсі? От оскільки ми там маємо релейшн, і нам треба ще щось зберегти. Окремий хендл, типу, дивилися, які релейшени в тої штуки, збирали їх об'єкти, типу, через new, білдали, та? Там asociacia.build, запихаєш їх в масив і ти саме робиш імпорт. Назва модельки, крапочка імпорт. І скільки часу це зайняло мейнтейнити? Мейнтейнити це було неважко, тому що ти приблизно розумієш, що відбувається. Типу, ну, якщо ти знаєш, що це імпорт на хендлінг асоціації, то ти вже можеш про це думати. Загалом асоціації у нас не було дуже багато, там не було якоїсь цепочки з 10. Було максимум, типу, 100, ще я пам'ятаю, 3 рівні. Одне могло створити друге, яке могло створити третє. Так що все було досить просто. Типу, 3 масиви і 3 імпорти. А скільки часу, так по естімейтах, зайняв вам весь research? Research на що саме? От якраз на вирішення цієї задачі. Близько... Я згадаю. Близько 3 днів. А ви по кожному робили якусь демку клієнтові, чи то ви просто сказали, от цей кльовий, берем цей? Я знав про те, як ми вирішуємо проблему. Клієнта було, типу, один концерн, що воно виконується задовго, типу, йому треба було швидше. Добре, дякую. Дякую.